Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Ставка. Особлива підсумкова за рік. І про рік наступний. Те, що було зроблено цьогоріч. І те, що буде потрібно зробити наступного року. Була доповідь главкома, генштабу. Також представлений план наших дій на 24-й. Була доповідь розвідки ГУР та зовнішньої розвідки. Про те, до чого окупанти готуються. Та загалом про ситуацію, про загальні військово-політичні очікування – та можливі події в світі. Попри все, що буде відбуватись в інших країнах, попри будь-які політичні зміни та настрої, нам потрібен достатній потенціал, щоб робити своє, щоб досягти своїх цілей. Зрозуміло, що наступний рік стане часом багатьох рішень, глобальних рішень. І Україні потрібно вміти вплинути на них, вміти досягти своїх цілей. Будемо боротися за наш вплив, за справедливість для України. Я вдячний усім лідерам, які допомагають, які з нами від 24 лютого і будуть з нами в 24-му році. Сьогодні увесь день доповіді щодо ліквідації наслідків російських ударів. Загалом лише від вчорашньої російської атаки постраждали більше 120 наших міст і сіл. 39 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Дуже важливо, що була надана вся необхідна допомога постраждалим, тим, чиї будинки та квартири пошкоджені терористами. Це важливо відпрацювати і на урядовому, і на місцевому рівнях. Українські рятувальники, лікарі, поліцейські, усі працівники комунальних підприємств, які задіяні. Я дякую вам за допомогу людям, за те, що ви працюєте цілодобово, аби зберегти якнайбільше життів. Зараз у Харкові знов триває рятувальна операція. 17 людей постраждали від чергового удару. І за кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізькій області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву, всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахет, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. І політична, і дуже практично. Ми готуємось в наступному році зробити більше зброї. Ми вже маємо чіткий графік нашої міжнародної роботи у січні. Ми працюємо з нашими партнерами над рішеннями, яких потребує кожен український воїн, увесь наш народ, наша держава. І ці рішення будуть сильними. Я хочу окремо подякувати усім партнерам за нову оперативну роботу для посилення нашої ППО. 24/7 працюємо не тільки ми у вільному світі, і це важливо. Важливо, щоб протидія терору не припинялась ані на день. Щоб Росія не змогла виграти нічого у цій війні. І так і буде. Я дякую усім нашим воїнам, я дякую усім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!